СБУ на Буковині заблокувала ще один протиправний канал переправлення ухилянтів за кордон. Серед організаторів – рецидивіст і антикорупціонер, який у 2019 році вже притягався до відповідальності за незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Тоді його засудили до 5 років позбавлення волі з іспитовим терміном. А в лютому 2022-го засудженого було звільнено від відбуття покарання, оскільки суд вважав, що він виправився. Проте нині свій бізнес не лише відновив, але й розширив. До обороду він залучив 2 своїх знайомих. Один підшуковував клієнтів, інший їх інструктував та виконував роль водія. До речі, горе-інструктор використовував посвідчення заступника керівника комітету по боротьбі з корупцією однієї з громадських організацій, щоби пред'являти на блокпостах і виглядати важливою персоною. Вартували послуги цієї злочинної трійці від 4 тисяч доларів США до 11,5 тисяч євро. Переправляти чоловіків до Румунії зловмисники збирались на ділянці так званого «зеленого кордону» поза межами пунктів пропуску. Оперативники СБУ затримали поблизу держкордону автомобіль, у якому перебували водій-антикорупціонер та 5 ухилянтів. Під час обшуків за місцями проживання та в транспортних засобах фігурантів правоохоронці вилучили 11 300 євро та 7 700 доларів США, мобільні телефони з доказами протиправної діяльності. Усім зловмисникам повідомлено про підозру за незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності.